Вітаю вас, друзі! Поки я готував цей випуск, російські загарбники завдали ракетного удару по офісному центру у Вінниці. У той же час російські пропагандисти вже брешуть, що удар був не по Вінниці, а по Вінницькій області, що це був начебто не офісний центр, а військова частина. У них так постійно, коли вони вчиняють теракти, коли вони б'ють по школах, по дитячих садочках або по офісних центрах, то вони завжди кажуть, що це були військові частини або бази Азову. Та я впевнений, що відповідь на цю атаку, на цей теракт обов'язково буде. І ця відповідь буде по території Російської Федерації, по її військових об'єктах. І саме тому нам потрібно більше важкого озброєння, у тому числі і далекобійні ракети до систем «Хаймарс». Кроме того, учитывая, как иногда точно бьет «Хаймерс». «Хаймарси» останнім часом успішно знищують склади та штаби російських загарбників і будуть знищувати і надалі. Росіяни вже визнають, що б'ють ці системи дуже точно та викликають у загарбників істерику. Ежедневных, новостях по взрыву складов. «Хаймерсы» стали долетать. Вот это «Химарсы», вот это «Химарсы». Безусловно, вот прямо очень печально. І ось на цьому тлі, на тлі того, що у росіян з'являється дефіцит як серед боєприпасів, так і серед особового складу, зараз російські нацисти починають проводити мобілізацію, але не повну. Что я хотел сказать, вот такая проходит добровольческая мобилизация. Цікаво, а чому ж вони вирішили проводити ось оцю, як вони кажуть, добровольчу мобілізацію? Адже у росіян усе чудово, у них же спецоперація йде за планом і взагалі немає ніяких втрат. Потерь в вооруженных силах России нет. Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, і ми з вами сьогодні якраз про усе це і поговоримо. У той час, як українські військові точно б'ють по військових складах та штабах російських загарбників, самі російські пропагандисти бояться це визнавати і кажуть, що Україна б'є виключно начебто по мирних об'єктах. Але ж ми не росіяни. Не военнослужащие российские, не войска ЛНР, они фигачат по мирным жителям, которых считают своими. Брехню Соловйова тут же спростовують самі російські загарбники та їхні пособники, які визнають, що влучання йдуть саме у військові об'єкти. Але при цьому вони кажуть, що це цілком нормальна, хоча і неприємна ситуація. Вооружение, то есть склады, которые какие-то из них подверглись ударам. Это нормальный процесс войны, ничего нового. То же самое и по боевым каким-то неприятным событиям. То есть, Оскільки російські нацисти не можуть воювати за правилами, за законами війни, вони починають відповідати терором, тому що не можуть досягти реальних, серйозних успіхів на полі бою. Саме тому вони і б'ють по цивільних об'єктах і визнають, що вони безсилі перед системами «Хаймарс» та іншим західним озброєнням в руках Збройних сил України. Ничего здесь нового нет, и ничего это не меняет, по сути. Никакие ПВО, безусловно, бессильны. К сожалению, мы оказались бессильны против нового натовских, американских, там, я не знаю, немецких, французских образцов вооружения. І навіть ось оці зізнання загарбників, що вони нічого не можуть зробити, не заважають тому ж таки Соловйову брехати, що насправді це не дає Україні жодної переваги і нічого не змінює. И крайне низкие показатели эффективности поставляемой западной техники. «Хаймарси» взагалі неефективні. Вони просто дуже неефективно знищують масово російські штаби та склади із боєприпасами. Да мало этого, «Химарс» по своим характеристикам, вежливо говоря, сильно уступает нашим аналогичным
и даже белорусским полонезом. Та й інше озброєння, воно теж дуже неефективне. Саме тому знищено вже сотні, якщо не за 1000 російських танків, і саме тому постійно падають російські літаки та гелікоптери. Потому что тема джавелинов провалилась, показали неэффективность, стингеры провалились, показали неэффективность, Энлау провалились, а французская оказалась фигней, байрактары оказались вообще не тема. І зараз ось оці дегенерати, які грозилися взяти Київ за 2 дні, а насправді просунулись на Донбасі за 3 місяці, трошки більше, ніж на 20 кілометрів, кажуть, що насправді західне озброєння ну аж ніяк не знижує темпи їхнього просування. На продвижение наших войск никак не влияет. І це ми насправді ще нічого не починали. Дивіться самі, друзі. Після того, як почали активно працювати хаймарси, після того, як було вражено багато військових об'єктів загарбників на окупованих територіях, інтенсивність артилерійських обстрілів на фронті суттєво, дуже суттєво впала. Певно, саме тому, що західне озброєння аж ніяк не уповільнює окупантів, вони були змушені забрати свої війська із-під кордону із Фінляндією, щоб відправити їх помирати в Україну. А їх загинуло у нас на території вже понад 37 тисяч. І це, друзі, просто прекрасно. І ось оскільки Путіну вкрай не вистачає гарматного м'яса, а не буде вистачати скоро і боєприпасів, він змушений проводити часткову мобілізацію, яку називають добровольчою. То есть сейчас проходит такая добровольческая мобилизация, да, каждому региону было дано задание сформировать батальон. Сформувати батальйон тих, хто стануть добривами на території України, хто стануть перегноєм для нашої землі. І знаєте, особливо смішно було вчора спостерігати, як один російський воєнком, який виглядає так, наче його щойно дістали з могили, закликав росіян йти якомога швидше помирати за Путіна. В ней участвуют граждане Российской Федерации. Значит, необходимо иметь хорошее здоровье, желання. До речі, до повномасштабного вторгнення цей самий воєнком мав набагато кращий вигляд. Але треба зараз росіянам пускати у хід усі свої ресурси, яких починає не вистачати. Треба агітувати росіян йти і ставати гарматним м'ясом. Тому підключають навіть пропагандистів, таких як Кисельов. Как правило, это зрелые мужчины. Они обращаются на горячую линию, телефоны вы видите внизу, и тут же принимают, быть может, самое важное решение в своей жизни. Агітують росіян помирати на війні проти України і пропагандисти дрібніші, які при цьому возвеличують Гітлера. День мобилизации есть принципиальная точка дня начала войны. Вот Адольф Алоизович Гитлер, Да. великий стратег. Та що ви, друзі, це просто така випадковість, що так звані денацифікатори насправді є послідовниками нацистів. До речі, на цю ж тему хочу вам показати, як на окупованих територіях російські загарбники також примусово забирають людей воювати проти України. Воевать никто не хочет, вы уже все задолбали своей войной. Паспорт отдал. Он гражданин Украины, понятно? И что? І що? І за іще одним абсолютно неймовірним збігом ось оцей мобілізатор, якого ви щойно могли бачити на відео, також виявився симпатиком нацистів. Бачите, у нього є навіть відповідні тату. Але потім, коли цих людей відправляють на війну, повертаються вони завжди у одному вигляді. В Луганске на мемориале «Не забудем, не простим» состоялась церемония захоронения останков 58 неизвестных солдат. І саме у такому ж вигляді до себе назад на Росію повертаються і російські солдати. І ось поки Путін хоче проводити оцю так звану добровольчу мобілізацію, російські дружини солдатів записують відеозвернення та просять повернути їхніх чоловіків-бурятів додому.
Вони то, звісно, повернуться. Питання тільки, чи живі? Мы, члены семей военнослужащих 5-й отдельной гвардейской, Тацинской, краснознаменной ордена Суворова 2-й степени танковой бригады, просим заменить наших родных военнослужащих военной части 46-108. Просто у Росії абсолютно немає жодних втрат і не загинуло майже 40 тисяч військовослужбовців на війні проти України. І саме тому вона намагається зараз вигрібати гарматне м'ясо звідки тільки може. Навіть у тюрмах зараз вербують на війну проти України. Вова пішов. Всі їдуть, коротше, то ли красть, то ли воювати. Якщо хтось гадає, що це усе неправда, що не можуть росіяни брати і випускати злочинців, убивць та гвалтівників, щоби ті потім їхали вбивати українців, то можете переконатись самі, переглянувши іще одне відеозвернення від одного російського кримінального авторитета, який підтверджує факт вербовки у тюрмах і який закликає в'язнів не їхати на війну. И вербуют вас, чтобы ехать в Украину воевать. Знайте, кто из вас возьмет, порядочным мужиком себя называет, и возьмет в руки автомат и пойдет воевать против Украины, вы есть д***и. Коротше, оця так звана спеціальна операція їхня точно, бачите, йде за планом. Йде за планом настільки, що Путін змушений проводити ось отаку цікаву мобілізацію. Але не повну, тому що він боїться бунту. Тому що він розуміє, що якщо він буде оголошувати повну мобілізацію, це означатиме, що уся його брехня про так звану спецоперацію була насправді брехнею, що немає ніякої спецоперації, а є війна. Тим часом ті ж таки російські пропагандисти усе більше сумують. І тепер вже кажуть не про взяття Києва за 2 дні, а про якусь там свою непобєду, тобто отрицательну перемогу. Мы не знаем, будем ли мы. В этом же проблема. Если они добьются нашей непобеды в специальной военной операции, нас не будет. І саме так і станеться. Усіх цих виродків, які прийшли з війною проти України, не стане. І це забезпечать наші Збройні Сили. Тому ви, друзі, підтримуйте їх, допомагайте їм, тому що саме вони здатні очистити нашу землю від усіх цих паскуд. І я переконаний, що рано чи пізно це відбудеться. Але для нашої спільної перемоги треба іще багато попрацювати.